У неділю Славутич сколихнула новина про пожежу у Бакінському кварталі. Горів магазин «Свіжий хліб». Ми зустрілися з начальником 63-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Славутич, який розказав про даний інцидент. До оперативно-диспетчерської служби о 14 годині 31 хвилину надійшло повідомлення про загорання магазину «Свіжий хліб» за адресою Бакінський квартал. До місця пожежі негайно було вислано два відділення на автоцистерні чергового караулу. По прибуттю до місця виклику інформація була підтверджена. Особовим складом по прибуттю було проведено часткове знеструмлення об'єкту і розпочато гасіння за допомогою вогнегасників. А чому не відразу почали гасити? Гасіння ускладнювалося тим, що об'єкт довгий тривалий час знаходився під напругою. Використання вогнегасячих засобів, навіть особовий склад використовував діелектричні комплекти, не давало можливості гасити під напругою. Чи були на момент пожежі всередині люди? Ні, потерпілих, постраждалих не було. Піднімали цю тему і на нараді при міському голові. Згораємо площі 20 квадратних метрів, на якій стояло 6 холодильників, 4 морозильні камери і вітрини холодильні, 2 штуки теж. Повна перенагрузка в електросетях була. І несанкціоноване підключення було питання котеджу. Почему и приступили тушить. Не вовремя, потому что, когда приехали электрики, не могли найти, куда он запитывается. Вот. Потом, когда уже его обесточили, приступили уже к тушению. Потушили, но так как мораторий, мы объекты не проверяем, и нарушений куча. Ну, вот сейчас уже разрешили проверки с 2019 года, мораторий уже убрали, сейчас почнуться перевірки. Проте представники магазину не погоджуються з тим, що підключення до електромережі було несанкціонованим. За їх словами, вони офіційно були підключені до мережі котеджу, де мали окрему лінію та лічильник. Наразі про причини пожежі можна лише здогадуватися. Справжню можна буде назвати лише за результатами слідства. Ймовірна причина пожежі – це коротке замкнення електропроводки. Коротке замкнення призводить, як показує практика, як показує статистика, в зв'язку з тим, що використовують несправні або прибори, які знаходяться в незадовільному стані, порушення правил монтажу електропроводки та експлуатації самих приборів, це призводить до таких наслідків. Даного інциденту можна було б уникнути за умови, що порушення норм пожежної безпеки та ймовірні причини було б виявлено в ході своєчасної перевірки. Діло в тому, що 14-го року у нас мораторій на перевірки, і, відповідно, об'єкти не перевірялися. І нарушення повніше йде пожежної безпеки. Така проблема у всіх наших павільйонах, які стоять везде. Зайди в будь-який павільйон, він взагалі холодильник на холодильнику стоїть. Огнетушители не перезаряжаются, они даже не знают, где они находятся, у них где стоят продавцы, которые там работают. Замеры сопротивления изоляции, они уже и даже, наверное, не знают, что это такое, что надо делать. Люди заздалегідь сами не дотримуются и не хочуть дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Отож, звертаємося до усіх славутичан. Пам'ятайте, що наша безпека в наших руках. Не нехтуйте правилами безпеки, в тому числі й пожежної, адже вогонь безпощадний і може знищити все, що ви маєте, у тому числі і ваше життя.